Наслідки рішень однієї із останніх сесій Ужгородської міської ради попереднього скликання знаходять продовження у залах судових засідань. Так, надання в оренду земельної ділянки приватній фірмі, власником якої є екс-депутат міської ради Павло Маєрчик, в історичному центрі міста суперечить здоровому глузду. Прибудинкова територія загального користування стала приватною. Шукати правду одна із власниць квартири тепер намагається в суді. Останній час своєї каденції Погорєлов разом із депутатами винесли рішення про призначення прибудинкової території на вулиці Волошина, 8. Це проход на другий поверх, де має Вайда Олена Іванівна квартиру. Проход він віддав в оренду із правом викупа Маєрчику ПП Вітана, власник Маєрчик Павло Степанович. Значить, тепер виходить так, що Вайда Олена Іванівна, якщо Маєрчик забере це в неї, то вона не зможе піднятися до своєї приміщення. Однак чергове судове засідання по справі було знову проігноровано відповідачем, яким виступає Ужгородська міська рада. Враховуючи систематичну відсутність відповідача, адвокати та представник позивача просили суд продовжити розгляд справи, на що отримали позитивну відповідь. Під час засідання сторона позивача внесла клопотання щодо призначення спеціальної судової експертизи, яка й повинна дати чіткий висновок, чи перебуває земельна ділянка в обслуговуванні мешканців багатоквартирного будинку. Земельна ділянка, яка правомірність передачі якої у користування приватному підприємству «Вітана» нами оспорюється, вона відноситься до земельної ділянки, необхідної для обслуговування мешканців багатоквартирного житлового будинку. Простіше кажучи, двору. Саме це ми оспорюємо, і саме це, на нашу думку, може бути встановлено шляхом проведення судової експертизи. Представники позивача зазначили, йде мова про внутрішній двір. Іншого способу потрапити в оселю або ж у підвал, який орендує позивач, більше немає. Сам коридор, і за коридором є внутрішній дворик, через який йде прохід на другий поверх до квартир, і є вхід задній у магазин для обслуговування магазину, і є вхід в підвал, котрий Вайда Олена Іванівна орендує у міського господарства. Наше рішення до цих пір застряло, і я так бачу, що не хочуть рішати ніяк для Вайди Олени Іванівної. Ну, так виходить, що вона свою квартиру змушена буде продати Маєрчику, чого він від неї вимагає, і вона не зможе користуватися підвалом і не зможе користуватися заднім ходом в магазин. Зрештою, суд призначив відповідну експертизу. Її фахівці повинні провести впродовж 30 днів.